Вітаю, церкву. Сьогодні так Христос приготував. Тема сьогоднішньої проповіді нашого роздуму це незручний Ісус або незручний Христос. У нас сьогодні така незручність, що немає екрану, щоб слідкувати за слайдами. Але якщо дійсно у вас є чат, то можете відкрити. Я так гадаю, що напевно туди кинули презентацію. Можете там подивитись. Сьогоднішня тема «Незручний Ісус, тому що ну, текст буде. Ну, Основний з Євангелія від Луки», 10 розділу дуже ну, знайомий момент, коли Христос розповідає історію про доброго самарянина. А, тобто ця історія така дуже популярна. А, я не знаю наскільки ми всі усвідомлюємо, чому Ісус саме ну, розповів цю історію. Але ми побачимо, що дійсно Христос розповів цю історію однієї людини, яка а, ну, підійшла до Ісуса, А ми зараз будемо читати цей текст. Вона хотіла як, ну, певне не знаю, ствердження почути від Ісуса, свого світогляду, своєї віри, не знаю, чи вона правильно вірила чи ні. Але ми побачимо, що в відповідь Ісуса і сама ця притча, ця історія, що Христос розповідає, вона ну, трохи так ну, м'яко кажучи, ставлять цю людину в дуже таке незручне положення, тому що воно вимагає від нас. Ну, Ісус показує, що він щось більше очікує від цієї людини. І це дійсно так в нашому житті. Нам легко, я гадаю, що нам дуже легко слідувати за Христом, бути Його послідовниками, вірити в нього, служити. Коли це зручно для нас, і дійсно багато шансів такі є, що ну, воно ну, дуже зручно, зручно нам буває, це комфортно робити, але я думаю, що ми всі будемо знати, що. Коли або служити, або повірити э, стає важким, тобто, коли ситуація міняється і ну, вирисовується, вимальовується певна така ціна э, мого якогось поступу, моєї любові э, до когось э, послужити, э, що зробити, або просто повірити, э, то ну, нам важко, нам, нам дійсно важко. І знаєте, просто читаючи всі Євангелія, ми бачимо, що Христос постійно е, спілкуючись, з ну особливо, як ми будемо бачити зараз, особливо з релігійними людьми, найбільше з релігійними людьми. А, тобто, це, бу, це були люди, які ну, мали певне знання про, про Ісуса, про не про Ісуса, а про, про Бога, про закон взагалі, про набожність. А, Ну, для них це було дуже важко слухати Ісуса, тому що Христос завжди е, показував, підкреслював ті речі в їхньому житті, які треба було міняти. Е, він показував, що ну, слідування за ним е, воно мало якусь ціну, воно не, не, не просто зручно та комфортно. Е, тому я подумав за цю тему незручний Христос, і хотів сьогодні подумати про таку основну ідею. Основна ідея сьогоднішньої теми така: християнство, яке пропонував Христос, яке пропонував Ісус, було практичним, співчутливим та жертовним. Тобто, воно було практичним, співчутливим та жертовним. Справжня віра в Бога виявляється в моєму відношенні до мого ближнього. Основні теми, які ну, цей уривок торкається. Ми, як я сказав, зараз будемо його розбирати трошки. Це такі, дивіться, там є, я так бачу, такі чотири основні такі теми. Перша тема це те, що справжня віра в Бога завжди має бути практична. Тобто ми побачимо одну людину, яка багато знає, але там дуже великий мінус у нього в тому, що він не практикує. І тому. Ця ну, одна із таких важливих тем. Тобто, віра вона завжди йде разом з практикою, з слухняністю, з тим, щоб служити, з тим, щоб ну, витворювати в життя цю віру. Багато ну, уривків нового заповіту ми можемо згадувати про це. Я думаю, що основне це написав Якова в другому розділі, коли він казав про те, що віра і діла це одне. Тобто, Ця тенденція, ми побачимо в цьому уривку, ця тенденція поділити на два те, що Бог бачить як одне. І віра і ну, практика, ми маємо тенденцію це поділити. І це ми бачимо в цій історії теж. Це була проблема цього ну, вчителя закону, те, що він багато знав, але в нього був мінус в тому, що він не практикував. Друга тема, яку ми бачимо тут, це те, що. А людям завжди легше виправдовувати свою бездіяльність. І ми бачимо, і Христос робить такий акцент через історію. І, взагалі, ми бачимо, сам, сама ця людина вона ну себе видасть, тому що вона скаже: А хто мій ближний? Тобто вона буде шукати якісь там виправдовування. І це дійсно так. Я думаю, що якщо кожен з нас ми е, будемо відвертими е, саме собою, то ми побачимо, що дійсно, коли є можливість проявляти любов, проявляти жартовність, послужити, е, і це щось буде коштувати мені. Е, це буде щось варто, то ну я не знаю, нам є тенденція така добре. Вигадувати причини, чому я не можу, не можу зараз це зробити, так тобто, виправдовувати, чому я це не роблю або те не роблю. Ще одна тема, яка ми тут знаходимо, це те, що нам вигідніше створювати релігійні системи, і я це кажу, тому що ця людина якраз вона, ну, є представником певного релігійно релігійної системи, яка була ну, на, тому, на тому моменті, коли Христос був на цій землі, нам вигідніше створювати релігійну систему. Або можемо сказати так, якщо для кого це важко ну, зрозуміти як релігійну систему, просто стіль життя. Нам вигідніше створювати такий стіль життя, який заснований на знання, не на практики. Тобто, не просто я знаю, не роблю, але я, ну, є багато церков, є багато громад, є багато таких релігійних систем, які так побудовані. Побудовані на те, що ну, просто треба що знати, або щось вірити, але неважливо, чи це ти практикуєш в своєму житті чи ні. І в тому моменті, коли Христос був на землі, ну, панувала така система. На жаль, релігійна система самого Ізраїля вона була така. Вона ну, дуже великий такий акцент робила на знання, на те, щоб правильно, коректно знати, кількісно знати. Але вже коли йшла мова про те, що практикувати, це була якась окрема тема. Тому нам вигідно, ну, вигідно дуже знаходити такі групи, такі ну, спільноти, не знаю, домашні групи, церкви, рухи, які будуть ну, багато говорити, багато знати, але не будуть робити. І така остання собі тема я написав: це те, що любити Бога та свого ближнього воно має. Воно вимагає жартовність. Я думаю, що це одна з таких великих тем цього уривка, що ми зараз прочитаємо. Побачимо, що дійсно любити Бога і любити ближнього, і це одна річ, не дві окремі речі. Воно вимагає жартовність. Тобто, без, без цього пункту, да, без цієї статті воно просто не буде існувати. І воно є в корні християнства, і воно є в корні ну, Христа і любові Христа, тому що Христос полюбив нас і Він віддав себе за нас. Тобто ця любов до Бога й до людей вона виявила себе в жертовності. Тому, тому ми не можемо ну, знати Бога і любити Його повноцінно, і, не, і, і ну, любити ближнього без того, щоб жертвувати. Отож, давайте я хочу, якщо у вас є Біблія, можемо разом дивитися. Це Луки, 10-й розділ. Ми прочитаємо цю історію, цей момент, який трапився в житті Ісуса. Це вже кінцевий такий етап в житті Христа. Він вже після гори Преображення, Христос повертається вже їде в сторону Єрусалима. Від Луки. дуже інтересно, багато чого, багато розділів в цьому виділяє. Цієї подорожі, дуже такі з північа Ізраїля да, до, аж до Єрусалима, де Христос помре, де Христос е, буде розіп'ятий за нас. І ось там ми знаходимо Він дуже багато луки, ну, таких зустрічів записує для нас. І ось одна з них, з 25 го вірша, ми бачимо тут е, таку основну розв'язку до 28 го вірша. Ми читаємо так: і ось один учитель закону, один учитель закону піднявся та, спокушаючи його, спитав. Дивіться, це учитель закону, це, був, ну, це була людина, яка дуже добре розбиралася в законі. Цей закон не був закони, тобто юридичні якісь закони, а це були ну, закони релігійні, тобто закони Ізраїля. Бо був закон написаний, як ми добре знаємо, теж був ну така традиція, ну яка вона зафіксована, була. Були ну, додатки до цього закону, їх було дуже багато. Не забуваємо, що в той момент ну, євреї вони жили під окупацією Ріма, тобто ну, були дуже багато таких моментів, і тому ну, які заважали вільно. Практикувати свою віру, свою релігію, скажімо так, тому вони ну, додали, міняли інші моменти. Там дуже багато таких не... неоднозначних таких моментів було. Тому потрібні були такі люди, до кого можна було звертатися, наприклад, з якимось питанням і казати: дивись, в мене така ситуація, що там закон чи я правильно роблю чи ні. А, оце була така людина, тобто він дуже добре розбирався в законі. Але він підходить до Ісуса, і він, спокушаючи його, він задає питання, і Він каже, учителю, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне. Він е не думає, що він ставить під сумніння тут Христа або Він хоче якось підловити Ісуса. Я думаю, що Він більш приходить і це е спокушання або це випробування. Він випробовує. Він хоче. Ну, по тексту, ми бачимо, він в принципі хоче, щоб Христос підтвердив. Те, що ця людина вірить, як він бачив, тобто його світогляд життя, жит... ну, світогляд віри, він правильний. І він Тому і задає таке питання до Христа. Це дуже дивно, тому що Христос дає дуже просте, ну, проста відповідь, а від цієї відповіді настільки ну, ми можемо уроків взяти. То він задає таке питання, і дивіться, як він ставить це питання. Він каже, як мені, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне. По факту, він тут трошки відкриває для нас, яка у нього позиція, яка у нього віра, як він бачить, яким чином можна отримати праведність перед Богом, перед Христом. І він, якраз як я сказав, він дуже гарний представник. Той системи, яка тоді була. І це була система, яка повністю казала, що треба якось заслужити праведність перед Богом. Тобто добрими вчинками. Треба виконувати максимально закон, і тоді Бог значить, тебе виправдовує. Це дійсно абсолютно небіблійна позиція, ми знаємо. І тому дивіться, він так себе трошки видає, двічі в цьому тексті. В першому в питанні, якому, як ви ставите питання, він каже, що мені робити? Друзі, я думаю, що ну, ми добре знаємо, що ми нічого не можемо зробити, щоб успадковувати, щоб отримати життя вічне, щоб отримати праведність перед Богом. Тому що ми всі грішні, ми маємо понести кару за гріх, і ніхто з нас не. В сілій взагалі зробити щось, тобто, не по нашим справам. І тому Христос так відповідає. І питає. 26 й вірш Ісус відповів йому і сказав, що в законі написано, як ти читаєш? Тобто у Ісуса дуже такий э, чистий єврейський підхід до питання, э, відповіддю на відповідь, так, на, на питання, запитання на запитання. Ти знаєш закон, тобто ти читаєш, до тебе приходять люди з питаннями, а, мабуть, з такими питаннями приходили до тебе, так? Тобто я, які відповіді ти даєш людям, як ти читаєш? І він відповідає: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всією силою своєю, і всім розумом твоїм, тобто абсолютна покорність, абсолютна віддача, абсолютна э, підлеглисть така Богові, да? серцем, розумом, силою. А, тобто 100%, 100 таке слідування за Богом, Повня, повна така повага йому. Це він бере. І це, в принципі, правильна такі, така відповідь а, з книга повторення закону, 6 розділ і 5 вірш. Це була така а, своя основна. А, Шема називалася на Євріті, да, тобто є основа віри, да, вона одної фразої Е, І він додає ще е, і ближнього свого як самого себе. Він це бере Левіт. це відповідь. Тобто, люби Бога абсолютно всім серцем, всім тим, ким ти є, всіми силами, стовідсотково, не частково, і люби ближнього свого як самого себе. Дивіться, на 28-й вірші Христос відповідає. Ісус вже сказав, правильно Ти відповів. Дивіться, як Христос ділить тут Його відповідь. Він каже, по-перше, ти правильно відповідь, тобто зі знаннями у тебе все нормально. Ти ну, не знаю, там вищу, вищу оцінку отримував, ти, ти пройшов екзамен. Тобто все нормально. Але дивіться, що додає Христос, і Він каже, роби так, і будеш жити. Роби так і будеш жити. Ти правильно відповів: роби так і будеш жити. Ці, своєю відповіддю, Христос показує цій людині, що недостатньо просто знати. Треба теж жити. І, в принципі, якщо ми беремо ну, перший закон, який він процитував, який сказав, да, полюби Бога всім серцем своїм і всією душею своєю, тобто цілком повністю. Воно має якось проявлятися це те, що Христос хоче показувати, що воно має проявлятися. І перше, де воно буде проявлено, це в відношеннях до людей. В твоєму відношенні до ближнього Твого, які поруч з тобою. То Христос йому каже: дивись, ти правильно відповів. Тобто, в твоєму, тобі не, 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 не вистачає якісь там знань. Не те, що ти там щось не прочитав, але якусь тему тобі треба ще там підтягнути. Ти все вірно знаєш. Іди і роби. Тобто, живи так. Христос об'єднує тві дві речі, що ця людина хотіла роз'єднувати. І ми зараз побачимо, тому що Він сам себе свої реакції трошки сам в себе вида ще раз. Тобто питання не в тому, що просто щось знати правильно, але жити цим правильним, що я знаю. І по суті, якщо ми беремо. Те, що Христос хоче показати, це те, що в принципі всі гріхи, які ми робимо, всі промахи в житті, до людей до ближнього, це є якраз промахом першої заповіді. Тому що коли я не люблю Бога, я тоді порушую всі останні. Коли я порушую якусь другу заповідь, я порушую автоматичну першу. Тобто Христос пов'язує каже, це одне, не можна, не можна роз'єднувати ось 29-й вірш, ми бачимо таку неочікувану реакцію. Тому що якщо на перший погляд, якщо дивитися на цю ситуацію, тобто ця людина спитає у Христа, що мені робити? Е Ісус каже, яка твоя відповідь. Як ти на це дивишся, Він дає свою відповідь, тобто дає свої варіанти, і Христос йому каже правильно. так? Тобто ситуація мала б закінчитись, ну, на перший погляд. Так? тобто Якщо Христос сказав, ти все правильно робиш, знаєш. Так? Але йди і роби і так. Живи таким чином. То це те, що засмутило, і ми бачимо, що ця людина цей знаток закона трошки так відділяв ці дві речі, знання та практику. 29-й вірш, його така неочікувана реакція. Але той написано, бажаючи виправдити себе. Виправдити себе. Ось ми бачимо серце цієї людини трохи, так? в чому, якщо він все правильно знає, в чому щось не вистачає. То Він каже, бачаючи виправдити себе, сказав Ісусові, А хто ми ближні? Хто ми ближні? Він додає ще одне питання тоді. Бачите, він не задає ніяких питань пов'язаних з тим, яке відношення має бути до Бога. Там немає питань. Там має бути абсолютна повага і розуміння того, ким є Бог, абсолютним авторитетом в житті. Але коли справа доходить до. Практичного життя. А більше ми це побачимо в історію, яку Христос вибирає для того, щоб відповісти цієї ну, цьому чоловікові. То в більшості воно доказує себе в прояві любові та співчутті до тих людей, які поруч зі мною, які мають якісь потреби, в прояві любові. Тому ця людина. Хоче виправдати себе. Ми розуміємо одразу, що щось не так в житті цієї людини, як ми сказали, це те, що він багато знав, але він мало практикував. І Христос відповідає на це питання, хто мій ближній? Таким чином. І він розказує історію. Тобто відповідь його в історії. І історію, яку ми дуже добре знаємо. Давайте зачитаємо і потім будемо робити якісь там висновки з цієї історії основної. І так Ісус розповідає таку історію. Він каже: Один чоловік ішов з Єрусалима в Єріхон та потрапив до року розбійників. Це плюс-мінус там до 20 кілометрів, точно не згадую, але це така непроста не, не дорога. Він йшов по цій дорозі. Ця дорога з Єрусалима в Єріхон. Ну, така дуже на той момент небезпечна була, тому що ми бачимо по історії, що Ісус вона ну, схоже з тим, що ну, тоді траплялося. І він каже так: ця людина, він а, попався до рук розбійників. Що вони зробили з ним? Вони роздягли його, побили та пішли далі. І вони залишили його напівмертвим. Тобто, Христос не просто описує що його там обікрали і все, да? але залишили напівмертвим. Тобто, ситуація критична. Для цієї людини, давайте так подивимося, да? тобто, ситуація ну, вкрай така критична. Він напівживий. Тобто вони забрали все. Ці розбійники напали на нього. Він у великій великій біді. Тобто, тут немає питання. Випадково тією ж дорогою, тобто тим же маршрутом проходив священник. Тут Христос вибирає, ми добре знаємо, якщо ви читали знали, вибирає таких два ну, ну, персонажа, ще, які з'являться на цю сцену. це священник, це Льві, тобто, це люди. Які все правильно знали, ми можемо так сказати. Христос вибирає представників таких груп, що в плані ситуації, в яку, ну, в яку вони попадають зараз, вони все правильно стосовно Бога знали правильно. Проходить священник і написано побачивши його. Це дуже важливий момент, тому що він бачить цього чоловіка. І не те, що ситуація така, що ну, він справиться. Да? Ситуація дуже критична, людина напівмертва. Священник, побачивши його, написано, прийшов повз нього. Там, по гречески дуже інтересно написано, не просто повз, нібито ну, переступив, але там дуже так акцентується, він нібито перейшов на іншу, на іншу, на іншу сторону і пройшов мімо. Тобто обійшов його. Свідомо. Він бачить проблему. Але як ця людина, ви не забувайте, що Христос дає цю історію людині, яка себе виправдовує зараз і хоче виправдовувати. І хоче виправдовувати, те, що в неї немає дуже, дуже бракує в її житті любов'ю і служіння другим людям, які потребують цьому. Але він приходить повз і йде повз нього. 32-й вірш. Також і левіт, пройшовши на місце, подивився і пішов далі. До речі, той факт, що вони з Єрусалима виходили чи в Єрихон, чи в інші міста, воно показує, що це були практикуючі, тобто і священники Левіт, вони, напевно, після свого е, ну, вартування в, в храмі да, по, по закону, там, по дві тижні, чи скільки вони там е, таку систему ротацію мали, то напевно цей священник, я не знаю, спішив. Ми лише можемо якби, догадуватись, яка причина була, чому вони. Або спішили, або ну, не захотіли допомогти. Але ми бачимо, що вони проходять да? і їх ситуація ну, різноманітна. Але ми знаємо, що ми, вони, напевно, верталися зі служіння. Мабуть, довгий час не були вдома. Тобто, ну, виправдань вистачало, я до цього веду. Да? Може, давно не бачили сім'ю, може, давно треба там вже. По хозяйству, щось там швиденько додому повернутися, два тижні батька не було вдома, дай треба було там якийсь порядок навести. А також Левіт прийшов, прийшовши на те місце, подивився і пішов далі. В перекладі там одне і те же слово використовує теж переходить на інший бік і йде далі. Обходить його. Обходить. Але один самарянин. Який був у подорожі і побачивши його. І тут дуже важливе, мабуть, слово, Христос вибирає, написано, що зглянувся. Він був дуже сильно зворушений. Те слово, що вибирається там, це не просто співчуття. Але те, що він побачив і стан, в якому він побачив цю людину, просто настільки торкнулося його, воно його просто. Він зворушився внутрішньо, передається це через це слово, до, до співчуття. Тобто, співчуття до цієї людини, воно охопило його з І тому ми бачимо, що він робить те, що він робить. Він просто не може далі йти. І ми бачимо по тим речам, що він з собою віз і куди він йшов. Ця людина ну, дійсно мала певні плани, як і ті двоє. Якийсь, там, ну, якийсь напрямок і так далі. Але співчуття настільки торкається його, що він зупиняється і щось робить. Він був зворушений. І інтересно, чому Христос вибирає для цієї ролі в цієї історії, що це був самарянин. І ми знаємо добре, тому що сама, ну, самаряни в, в, ну, в той момент історії. Скажімо так, їм не, не, так, не так просто було. Ми знаємо дуже добре про цей конфлікт, який був між юдеями і самарянами. Але Самарянин була та людина, яка розуміла, що значить, що, що значить бути забутим, що значить бути відокремленим. Над якого, ну, людина, над якою надсміхалися. І тому Христос вибирає цю людину. Щоб, я думаю, що показувати дуже важливу річ, і це була точка бачення, яка не була трошки некоректна у цього знатка закона, у цього вчителя закона. І це те, що він вище всіх стояв, тому що він вчитель закона. То Христос вибирає Самарянина, людина, яка була і знала, що значить. Бути забутим. Що значить бути в нужді? І самарянин був зворушений. Він зглянувся над ним. І далі ми бачимо е таку природню е розв'язку. Він не просто сказав, ах, як, як жалко, але в мене він був зворушений. Тобто це його наштовхнуло натов... на... надії. І він підійшов. Перев'язав йому рани, намастивши їх олією та віном. Поклав його на свою худобину та привіз до заїжджого двору, де доглядав за ним. Бачите, дії скільки. Підійшов, перев'язав, намастив, поклав це значить, що, мабуть, він піший, пішов далі. Привіз. І ще й доглядав, тобто не привіз уже в безпечне місце, де хтось інше може доглядати. Він доглядав за ним наступного дня, від'їжджаючи від дав два дінарі господареві та сказав: подбай про нього, а якщо витрачиш на нього більше, я поверну тобі, коли вертатимусь. Тобто, ми бачимо тут людину, яка не просто. Ну, я ж зроблю, але я зроблю мінімальне. Да? Я, ну, Якщо зрівнювати з тими двома, які просто пошли, ну, пішли повз так, і нічого не зробили. Я хоч що зробив. Ми бачимо таку тотальну увагу, да? повну таку посвяченість тому, що послужити. І так Христос робив висновок. Останній. Вірші. Я думаю, що слухаючи а, цю історію, ця людина багато чого зрозуміла в свій адрес. І Христос задає питання, 36-й вірш, і він каже: Хто з цих трьох, на твою думку, був ближним? І дивіться, що Христос тут робить. Якщо у вас там є презентація в чаті, я намагався там це якось проілюструвати. Але те, що Христос робить, дивіться. Він повністю міняє напрямок питання. Ви бачите, як цей вчитель закону спочатку задав питання. Він, дивіться, з цієї своєї позиції, так? він каже, а хто мій ближній? Тобто від себе до когось. Чому? Чому? Тому що він знав, що ну, стільки ситуацій буває, да? і стільки, настільки все суб'єктивно може бути, ну, це дуже важко ну, відрізнити. тоді кому допомогти, кому ні. Але він питання каже, хто ми ближні від себе до когось. А дивіться, що Христос робить в кінці, коли він розповів цю історію. Христос повертає напрямок, і Він не каже, від кого е, хто ми ближні, а хто був ближнім для цього людини, для цієї людини? Хто з цих трьох? Він не питає, хто потребує допомоги. Бачите, вчитель закона, він каже, а хто. Ближніми. Тобто, кому проявляти любов? А Христос каже, хто проявив любов. Тобто Він акцент прерогативу цього питання вертає на цієї людини і каже: ти маєш бути ближнім. Не шукати відмови від того, а хто потребує в допомозі. Але ти маєш бути ініціатором цього питання. Хто з цих трьох, на твою думку, був ближнім? Для того, хто потрапив в рук розбійників. і від той відповідає, бо все вить. Той, хто злянувся над ним. І дивіться, інтересно, як відповідає цей вчитель закона, що він не відповідає, а той, що що зробив. Він підкреслює, він зрозумів те, що йому не вистачало це співчуття. Це бачити потребу других, але в першу чергу це бачиться. Других людей як самого себе. І ми побачимо це трошки пізніше зараз в одному із висновків. Це те, що ми забуваємо наш стан, розумієте? І забуваємо те, що ми потребуємо благодаті Божої в нашому житті. І коли ми це забуваємо, то завжди ми станемо як цей знаток закона. Ми станемо занадто розумними для того, щоб що зробити. Для того, щоб. Проявляти а, це співчуття для того, щоб зворушитись, коли ми побачимо, що є потреба, що в чому я можу прийняти участь, то Він каже, той, що зглянувся. І відповідь Христа, я думаю, що в цей момент дуже ясна, то він каже, так, іди і так само роби. Йди і так само роби. Христос не каже йому, тобі треба. Заслуговувати якось спасіння. Христос каже: Ти просто ділиш своєму разумі, ти ділиш те, що ти знаєш, ти в те, що ти віриш, може відверто, може всім серцем, але тебе дуже сильно не вистачає твоє відношення до ближнього. Ти себе виправдовуєш. Чому ти не любиш, чому ти не співчуваєш, чому ти не служиш, чому ти не проявляєш далі цю любов? Спасіння, вона завжди по благодаті. Тому Христос йому каже, іди і так само живи, роби так само. Він нагадував йому, що основний принцип життя, якому ми маємо жити, це Євангеліє, це благодать, яку ми не заслуговуємо. Це, дивіться, це фокус на інших, а не на себе. Тому, як я спочатку казав, це дуже зручно для нас, коли ми. Знаходимо християнство, яке не вимагає від нас а, співчуття для інших, яке не вимагає від нас служіння для інших, яке не вимагає для нас любові для інших. І тоді це християнство стає християнством, яке зосереджено на собі. На мене. Але тоді я стаю як цей вчитель. І як багато людей, як фарисеї, до речі, в той момент. Люди, які вважали себе достатньо хорошими, достатньо добрими перед Богом. І вони не хотіли дивитися на других, а вони казали дивіться на мене. Так, декілька висновків з цієї історії самої, що розповів Ісус, тезисно ну, так розповім і хочу залишити три таких практичних кроків, які ми можемо зробити на цей тиждень. Перший висновок, дивіться, в цьому світі занадто багато зла. Для мене дуже інтересно, чому Христос саму таку історію розповідає, де присутнє зло, якщо ви бачите, бо невинна людина йде додому да, з в Віріхон, його нападають і залишають. Це зло, це гріх. І я знаєте, ця боротьба з тим, щоб любити ближнього, з тим, ну, служити, з тим, щоб співчувати. Причина, чому ми маємо це борю, і, це, і чому це, це нелегко, і чому це незручно, це причина всьому, цьому це гріх. Тому що ми живемо в гріховному світі, і зло панує. І тому це один із таких важливих висновків, що ми не маємо забувати, що ми живемо в злому світі, і нам потрібно цьому світу дуже потрібно любов Христова. А любов Христова не на слова, як апостол Ян вчить нас. Передає словом, а вчинками. Другий висновок це те, що можливості проявляти співчуття більш ніж достатньо. Я думаю, що в цьому падшому злому світі, де занадто багато болі і потреб. Ті люди, які кажуть, ну, я не бачу тут потреби, я не бачу, що тут є якась нужда. Це люди, які трошки, я не знаю, не контактують з людьми, але не знають. Результат гріха в житті людей. Думаю, що можливості для того, щоб проявляти співчуття набагато більше, тим більше на сьогоднішній день. Бог цінує ще один висновок, Бог цінує людей над релігією. Це дуже інтересно, тому що Христос вибирає конкретно такі священника, левіта, І Він хоче показувати, що для нього важливіша людина, не система. Не система, яка практикує людина. Він не шукає якусь ідеальну систему, він заінтересований в людях індивідуально. Бог цінує людей. У нас завжди буде тенденція ігнорувати тих, хто потребує допомоги. Я думаю, що це одна з реальностей цієї історії, так? що лівіт, що священник просто пошли повз. Які там були причини цьому, вони собі намалювали. Але я думаю, що ми з вами теж деякі експерти в цьому. Так? Просто е Ну, намалювати собі важливу причину просто е, ну, намалювати собі важливу причину, чому я не можу зараз допомогти чи що зробити. У нас ще один висновок: у нас завжди буде тенденція виправдовувати свою А Біблія вона дуже проактивна. І завжди, коли ми будемо читати Біблію, ми маємо як Ісуса чути Його питання. Що ти робиш стосовно цього, ти знаєш це, а як ти це практикуєш, як ти втілюєш це в своєму житті, як це видно, який плід цього. І наша тенденція завжди буде виправдовувати. Ми маємо бути уважними до цього і дивитися, щоб не стати, як ця людина, яка просто виправдовує свою бездіяльність. Ще один висновок, я про нього вже казав, ми дуже легко забуваємо благодать. Ми дуже легко забуваємо благодать. Ми дуже легко входимо в нашу, таку, ну в наше церковне життя, релігійне життя. І забуваємо своє становище справжнє, що ми грішники і спасені по благодаті, що ми не заслуговуємо нічого з того, що ми маємо: прощення, любов, те, що Христос проявив до нас. І це має бути стандарт, щоб дивитися на мого ближнього. Не забувати про благодать. Турботу і любов може проявити кожен. Це не обмежується просто для якоїсь спеціальної групи. Любов і турботу, співчуття кожен може. Христос вибирає тут такого нелогічного кандидата для цього. Просто щоб показати, що це не просто треба для цього навчитися. Да, ми маємо вчитися. Ми маємо ну, краще це робити і вчитися, як краще любити, як краще служити. Але служити і проявляти любов кожен може. Це не просто виняток для служителя, для пастора, для лідера. Допомога іншим. Завжди має ціну. Це завжди в цій історії. Це одна з таких момен, один з таких моментів, що мене торкається. Це скільки всього обійшлося цьому Самарянину допомогти цієї бідній людині. І ми може, ну до кінця і за культурних певних таких моментів ми не до кінця можемо оцінити, оцінити це, але дивіться, він взяв свій час, який, мабуть, не планував, так. Він взяв кошти, які на це не планував. Це йому ну, він дав певні речі. Для нас просто там олія і вино. Це може щось таке нормальне, але для цієї людини в той момент це були дуже дорогі речі, які мали певне якесь ну, мабуть, призначення. І він просто віддав це. Свої плани. Я впевнений, що у цієї людини були якісь там плани, щось він планував, кудись їхати, кудись добратися, бо це подорож, так, і він враховував це. Але всі плани, коли він побачив цю людину, він зрозумів, що всі плани мають бути поміняні. Теж увагу, бачите, ну, дуже легко, але він не просто, як я підкреслював, текст показував, він не просто там ну, допоміг, взяв його, довіз його до міста да і все. Ми бачимо, як він віддав свою увагу цієї людини, яка просто раніше не було в житті, не було в планах. Тобто -то це багато чого його, йому вар... ну, коштувало. Я розумію, що допомога іншим, любов до інших, співчуття для інших, воно завжди буде щось коштувати. І це те, що нам незручно. Два ще висновки цієї історії це те, що зло в цьому світі. Долається практичною, спідчутливою любов'ю. Зло в цьому світі. Чому є потреба чи нужда в любові? Це тому що є зло і гріх. І воно здолається тільки добром. Щоб вас не зло здолало, каже Павло, але здолайте зло добром, любов'ю. То ми боремося проти цього, коли ми активно. Проявляємо любов практично. І останнє про справжню віру в Бога свідчить моє активне, спічутливе ставлення до ближнього. Це певна така міра, що Христос залишив для нас в своєму слові. Любити Бога всім серцем. Воно, воно йде пропорціонально до моєго до, ну, до мого відношення до ближнього. І тому справжня віра. Вона не може відокремити моє відношення до ближнього, тобто у мене проблема з людьми, і я не живу ради людей, не допомагаю, не передаю їм цю Божу любов, Христову любов. Але з Богом у мене все нормально. Це не, не, не проходить. Ми не можемо це відокремити. Це одне. Так, друзі, з цієї історії такі висновки. Я би хотів для нас залишити три. Конкретних таких практичних кроків, що ми можемо зробити, хотілося б, це як виклик для нас, читаючи такий текст, таку ситуацію, дивлячись ну, в своє серце, хотілося б, щоб ми на цьому тижні були активнішими, щоб наша любов, любов Христа, вона проявлялася більше. То такі три конкретних крока на цей тиждень: в першу чергу. Визначте своє головне виправдання. Друзі, якщо ви, ну, як я, то я вже це казав, ну, ми дійсно експерти. Тобто ситуації вистачає дуже багато, щоб проявити Христову любов. Але проблема не в тому, що в мене ну, немає що робити, іноді проблема в, в тому, що я виправдовую це. То просто подивіться, помоліться сьогодні, подумайте в своєму серці, але. Подумайте, яке, яка, от, яке не знаю, головне виправдовування, яке ти завжди ставиш. У мене немає часу, я не можу, я сором'язливий. Не знаю, яка, яка це може. Просто добре впізнати це в своєму житті, якось підкреслити і зрозуміти, що я не хочу, щоб це було виправдовування, щоб проявляти Божу любов для когось, щоб допомогти когось. То перше, візнай, визначайте, визначтесь. Подивіться, яке ваше таке виправдовування. Другий крок такий: цього тижня допоможіть одній людині, яку ви не знаєте. Це дуже класний такий крок буде, я думаю. Тому що ми ну, маємо таку тенденцію ну, знаходитись біля людей, які, з якими нам комфортно, так, зручно. То зробіть щось на цьому тижні для когось, кого ти не знаєш взагалі. Цей самарянин ніяк не був пов'язаний з цією людиною бідною. Але допоміг. Я думаю, що Господь, якщо помолитесь, Він вам пошле на цьому тижні якусь людину, якусь ситуацію, і ви зможете допомогти. Зробіть це. Вийдіть з зони комфорту. І останнє, я думаю, що це більш пов'язане з нашим мисленням. Нам треба поміняти своє мислення з хто це зробить. На як я можу це зробити. Бо певно, це те, що Христос повернув у цьому, ну, в цьому чоловікові, який казав, а хто ми ближні?» Тобто Він від себе питання відкидував, а Христос перекинув питання на нього. То давайте міняти своє а, хто це зробить, так? бо є потреба, є якась нужда, хто цим займеться? І давайте поміняємо, будемо думати. А що я можу зробити, щоб допомогти? Зараз багатьох потреб, і ми це дуже добре знаємо. І в нашій церкві вистачає можливості і потреб, щоб долучитися і допомагати. То давайте будемо відштовхуватись не від ну, буду молитися, щоб хтось відповів, і будемо думати більше, як, як я можу долучитись. До того, щоб проявити Христову любов і допомогти з цієї потреби. Давайте помолимо, помолимось. Боже вдячний тобі за можливість сьогодні в спокій відкривати Твоє слово і думати про те, що ти хочеш нам нагадати сьогодні. Дійсно, я визнаю, що в моєму житті дуже незручно іноді жити. Такої посвятою тобі, такою любов'ю від 100% тобі. А, і в першу чергу це виявляється в моєму відношенні до моєї сім'ї, до ближніх, до друзів, до співробітників. Допоможи нам, Боже, мати серце Христове. допоможи нам, Господи, не забувати про те, що ми бідні грішники, які прошені по благодаті, які нічого не заслуговували. І допоможи нам бачити в потребах інших, побачити себе, побачити те, що ми можемо бути таким каналом, певним таким містом твоєї Божої любові. Допоможи нам на цьому тижні бути більш мати більш відкрите таке відкрите серце, усвідомлювати, дивитися, шукати можливості. І, і, і бачите потреби. Змягчи наше серце, щоб воно було співчутливим. щоб ми переживали потреби, і біль, і нужди а, інших людей. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.